Секунду, повернемося до вчорашнього відрізка з вчорашнього відео, там, де я обіцяв повернутися до того перемотаного. Питання не в перемотаному, а в тому, що до початку арт-батла пілот застосовував скидування вогу, котре виявляється всім дуже цікаве. Як то було? Фільма з цього приводу. Хочу закрити гештальт по вчорашньому шнурку, бачите? Та біла чи рожева штучка, коли блимає, то свідчить про що? Правильно. Пілот щось знайшов, арти під боком нема, іде трохи попрацювати. Мене часто запитують, скільки скидуєте, як, що, куди, почом. Доповідаю, нема плану, завжди з собою скиди. Немає можливості працювати з артухою, працюємо самостійно. Або мальфарчика запустити, або отакий от скидик, то зараз окремо покажу. Та й таке. Вчора був досить такий прикольний випадок. То, що я відмічував, що там чуваки замотані резинками, от і вирішив його сьогодні загештальтувати. Зараз швиденько раз-раз і побігли. Сьогодні було багато цікавого, фільма пізніше. Отож, та канава значно пізніше стала наповненою. 7 ранку 20 січня вона ще була досить пустувата і концентрована живими. Один тут був пригандошений. Того пілот виявив бажання трохи нагадати про нашу присутність. Вилітає. Другий, той що дальній. Оп, ленточка вход. Що таке? Осколочок? Куди? Ручка, бобо. Ну давай, замотуй, замотуй. Щось з ним сталося, ви вже щойно в анонсі бачили, вчора я показував. Не сильно йому допомогло, даремно резинку перевів, міг навколо шиї йому замотати. Але на 7 ранку так. Допоміг одному, допоможи другому. Це у них тут медбрат, однака. Що у другого? У другого кутяпка болить. Ох, робачок. Ненадовго я тут зараз зупиню. Ненадовго. Оцього я потім серед трупаків знайшов. А цього не знайшов. Може, у нього відірвало ту гуму, а може, і не встигли намотати йому на ногу. Чому? Тому що рівно за 18 секунд все коп прилетить перший суттєвий бадабум і докорінно змінить стан живих і цілих. Нагадаємо, це було вчорашнє. Бач, шокували. А зараз він на нього впаде і взорветься. Таке, а ну розкажіть, що у вас твориться. Що твориться, щойно збили наш дрон. Та ти про добре кажи. Ну це теж добре, бо він впав на них з вогом. З вогом. Він з вогом впав. Що було? Вони не вчаться нічому. Йдуть, як і йшли, на те ж саме місце, куди йшли, бо ми літаємо туди і збрасуємо. Літаємо і скидуємо. Ну, робимо одне те саме, і вони те саме роблять. А артилерія наша 45-та? О, артилерія – це боги. Це боги війни, це боги. Їх навіть не перелічити, з яких вони організмів, але всі працюють як потрібно. Що ти хочеш, підняти його?